Доброго дня. Олександр Попов, сайт Майдан. Ні, це не між собою, тому що це окремий проєкт. Ні, це окремий проєкт, дійсно. У мене питання до пана Віктора Гарбора, як до координатора проєкту. Кінцева мета. Тобто, лише те, що сказала пані Людмила, пробудження громадського суспільства, чи буде якесь використання цих задокументованих і підтверджених фактів? Дякую. Оскільки ні сайт Майдан, ні проєкт Майдан Моніторинг не є учасниками виборчого процесу, прямо ми не можемо використовувати, окрім якщо будуть порушені конкретно мої права, права пана Олександра, пані Людмили, от там ми можемо подати до суду, тому що ми знаємо, що це надійні дані. Якщо хтось побачить порушення своїх прав, він може взяти з нашої мапи все, і ми ще й додамо, піти в суд, звернутися до прокуратури і обстоювати свої права. От таким простим способом. Тоді, коли ми бачимо системні порушення, як з прапорами, як з адмінресурсом, ми намагаємося звернутися від себе в суто правозахисний спосіб до компетентного органу заради припинення порушення закону. Революції ми з цього поки що не плануємо, якщо так. Олександр Данилюк, громадянський рух «Спільна справа». Ви знаєте, що ми займаємося аналогічним моніторингом і не будемо говорити про кількісні показники і про все інше, але на сьогоднішній день для нас вже абсолютно очевидно, що підкуп, який зафіксований на кожному з 225 виборчих округів, і адміністративний ресурс, який зафіксований по кожному голові районної і обласної державної адміністрації, не дозволяє, як абсолютно правильно пан Северін сказав, не дозволяє говорити про вільне формування волі виборців і відтак говорити про демократичні і чесні, ну, такі, які відображають справжню волю громадян, вибори не доводяться. Проте те, що трапилося на минулому тижні, та, а це масова заміна членів комісії від маргінальних політичних сил, ми закінчуємо вже зараз моніторинг складу окружних виборчих комісій. Можу сказати, абсолютно впевнено, що в нас більше, ніж по 80% представників в комісіях є підтвердження того, що вони є афілійовані з партією регіонів. Інколи вони навіть депутати місцевих рад. А ми розуміємо, що ДВК будуть сформовані ще гірше. Тобто сенсу взагалі визнавати ці вибори немає, і ми це розуміємо. Фактично сьогодні ми збираємо доказову базу для того, щоб 29 жовтня говорити про те, що ці вибори не дійсні. Якщо ви не плануєте робити того ж самого, тоді який в цьому практичний сенс? Практичний сенс наступний. По-перше, я вам дякую за те, що ваші матеріали, ті, які ми вважаємо, так сказати, попадаючими в нашу рамку, ми теж ставимо, вказуючи джерело, як і інші джерела, тому що ми беремо інформацію і від опори, і від КВУ, і від журналістів, і від простих людей. Значить, тут як? Я думаю, що багато хто із активних учасників політичного процесу згодиться з вами про вільність цих виборів і будуть позови. Як ми пам'ятаємо по Майдану, якби тоді не було зафіксовано багато, нічого б не вийшло в суді. Ми оце фіксуємо. А далі подивимося просто.